На майданчику парку імені Івана Франка чоловічі команди з Одеси та Полтави виступають у віковій категорії 60+. І поки гравці визначають переможця у матчі, поруч олімпійський чемпіон Володимир Іванов вручає нагороди трійці в номінації 50+. Тут тріумфувала команда з Вінниці, до речі, за неї виступав заслужений тренер України хмельничанин Юрій Плотницький, бронзові ж призери – гравці з Харкова. Незважаючи на те, що ворог хоче дуже сильно знищити наше місто, ми зібрались, приїхали, ми маємо можливість тренуватися, благодаря нашим хлопцям, котрі нас захищають. Приїхали сюди і доказали, що ми справжні бійці на поляні. Два старти зібрали майже 70 команд. Змагалися вони у два заїзди. В другому нашу область представляли 7 команд. І дві з них – 40+ чоловіки і 35+ жінки – змагалися за золоті нагороди. Цього року сама структура змагань розведена по віковим категоріям. Першу частину чемпіонату ми провели під егідою 45+. Старт виявився успішним, ми перемогли в цій номінації. Зараз баталії вікові категорії 40+. Звісно, склад учасників молодший, відповідно, вище пригають, сильніше б'ють, і, звісно, нам складніше, ми молодшими не стаємо. Але боротьба є боротьба, і поганий той солдат, який не бажає стати генералом. Літні всеукраїнські ігри ветеранів фізичної культури і спорту, присвячені пам'яті Михайла Баки, відбуваються через рік. У 2021-му волейболістів приймало Коблеве, володарів та призерів Кубка України у 2022-му визначали ж у Хмельницькому. 2023-й об'єднав два змагання в нашому обласному центрі. Збірна Хмельницького почала цей турнір в 99-му році ще, 1990-му, в місті Гурзуфі. Ми вперше поїхали туди на чемпіонат і виграли чемпіонат. І вже на протязі 24 років наша команда в кожній номінації приймає участь. В цьому році ми вже вперше виступали 70+. За словами учасників ветеранських ігор, приїхали передусім не для того, щоб визначити переможців, а зустрітися із друзями. Попри все, емоції вирували, як на майданчику. Так і поруч із ним. Колес супер, колес клас, колес переможе вас! Місто Хмельницьке на цих два тижні стало такою мекою волейбольною ветеранського руху. Практично з кожного куточка країни, навіть з тих територій, які, на яких сьогодні ведуться бойові дії, є представники команд, і ми дуже раді їх тут бачити, дуже раді їх тут вітати на Хмельниччині. Місто Хмельницький зібрав орієнтовно десь близько 70 команд різних вікових категорій, від 35 років до 80, і думаю, що своїм прикладом ці чоловіки і жінки показують, як треба боротися, як треба жити, не опускати руки і тримати стрій. Це таке явище, це не тільки спорт, ветерани, це філософія, це спілкування, пропаганда. Це ж люди різних професій. І це і релакс, бо під час війни багато проблем. Це приклад того, що Україна живе. Змагалися волейболісти у 16 вікових категоріях. За підсумками ігор, у другій зміні старту представниці з Хмельниччини святкували перемогу у віковій категорії 35+. Чоловіки стали срібними призерами у 40+. Загалом, за нашими представниками, на старті 5 нагород.